щоб не пошкодились інші деталі, вирішили другий енергоблок зупинити повністю. Вчора ще він знаходився у гарячому режимі, сьогодні в холодному, і працівники, спеціалісти атомної станції вже розпочали ремонтні роботи. Мають не лише замінити прокладку, а й перевірити справність енергоблоку загалом. Роботи мають закінчити до 9 січня. Що ж до тепла, то у місті його забезпечує резервна котельня, яка складається з 4 котлів, наразі працюють 2. Поспілкувалися з містянами, деякі кажуть, що у них в квартирах тепло, ну, звісно, не так, як було раніше, трішки температура знизилася, а дехто взагалі незадоволений, кажуть, що батареї ледь теплі, приблизно 40 градусів, вода не гаряча, а теж тепла, нижчої температури.